У Львові тимчасово заборонили перевезення на каретах, запряжених кіньми. Приводом стало відео, на якому кобила, яка тягнула бричку, упала посеред дороги. У якому стані тепер тварина, що каже власниця каретного бізнесу? І чи вперше львів'яни дискутують про доцільність такого атракціону? Розбирався Роман Гаврилєв. Це відео днями сколихнуло мережу. Кобила Луна, яка тягнула карету з туристами, лежить просто на бруківці, а візниця Фіакро намагається підняти тварину на ноги. Саме тут зазвичай карета чекала на нових пасажирів. І саме на цьому місці впала кобила. Втім, зараз тут порожньо. Міськрада заборонила використання коней у центральній частині міста. Щоправда, лише тимчасово. Нам було прийнято рішення щодо створення робочої групи, яка має з'ясувати всі обставини. Ми в межах робочої групи, куди буде долучено ще ряд представників з ветеринарної галузі, експертів, зоозахисників, громадськість. Буде розроблено регламент, який буде запропонований щодо регулювання загалом цієї діяльності. Власниця Валентина Банас пояснює, насправді Луна не зомліла, а лише зачепилася копитом за ремінь, який з'єднував її з каретою. Алло! Як бачите, кобила не хримає, нічого такого страшного не сталося. Зараз Луна разом із нею знімається в одному з фільмів. Але основним джерелом доходу є катання туристів у центрі Львова, розповідає власниця коней. То що робитиме після заборони каретних прогулянок, не знає. Конюші працюють цілодобово. Тобто це не можна зупинити роботу. Що ви, їх не приберете, чи не вигулюєте, чи їсти не дасте. Тобто конюшня є, конюші в роботі постійно. Друге питання, що як конюшня буде утримуватися? Зоозахисники після інциденту з Луною наполягають остаточно заборонити або принаймні обмежити кінні атракції в місті. Якщо подивитися з гуманного погляду, то очевидно, що тварина зазнає стресів від шумів, автомобілів і всіх же ж решту, які в містах, тому що вона не розуміє, що це. Також коні не пристосовані для асфальту. У 2019 році в середмісті Львова невідомі попри заборону запустили феєрверк. Каретні коні з переляку протаранили лавку, на якій сиділа 15-річна дівчина. Через удар вона мала ризик втратити ногу, але лікарі змогли врятувати її. Тоді містяни теж дискутували про доцільність каретного бізнесу. Власне, коли в 19-му році вже і пострадала дитина, невинна ні в чому, я вирішила написати петицію про перенесення карет в безпечне для тварин і людей місце. Петиція дуже швидко набрала потрібну кількість голосів. Але депутати петицію так і не підтримали. Вважали, що передовсім винні ті, хто запустив салют. Тепер робоча група міськради має 2 тижні, щоб створити регламент, який регулюватиме каретний бізнес у місті. Результат планують навіть запропонувати Верховній Раді для ухвалення відповідного закону. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.